терористам таки вдалося захопити один із об'єктів, який забезпечує життєдіяльність Рівненської АЕС. Тож керівник штабу приймає рішення відправити спецпідрозділи Нацгвардії «Скорпіон» та «Альфу» з СБУ на штурм. Така легенда навчань на полігоні поблизу атомки. На всю операцію у спецпризначенців іде не більше 2 хвилин. Кількох заручників у десятка терористів бійці відбивають. За усією операцією спостерігають очільники силових структур та голова обласної державної адміністрації Віталій Чугунніков. Мені все сподобалось отлично. Да. І зауваження окремих підрозділів вони виясняють. Для того і проводиться навчання, щоб шероховатості убрати. Керівництво РС додає, на оборону грошей вони не жалкують, а надважливий стратегічний об'єкт добре захищений навіть з повітря. Є прикриття достатньо серйозне, яке сьогодні у нас працює і розвернуто в бойовій готовності, тому захищено. Силовики також демонструють і нові зразки техніки, яку придбали і тепер використовують під час охорони об'єкта. Серед таких – бронеавтомобіль, тепловізори, камера для огляду автівок та спеціальна валіза для тестів на предмет вибухівки. Охоронці кажуть, рівень захищеності значно зріс. Повністю відповісти на ваше запитання я не можу, тому що є елементи, які, скажімо так, являються державною таємницею, але з моменту там проведення АТО в східних регіонах держави, відповідно, об'єкти, такі як атомні електростанції, вони всі посилені, скажімо так, по максимуму. Іван Марчук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».